Ми повинні сказати правду. Ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І наразі це визнали усі. Усі зовнішні партнери, а деякі внутрішні це не визнають. Ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія, і не боятися зараз говорити один одному правду. Якщо ми хочемо повернути Донбас, то давайте. А якщо хочемо просто ходити і про це говорити, то давайте нічого не робити. Действия России на границах с Украиной есть частью ее агрессии против Европы. Об этом сообщил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба, выступая в Риге после заседания саммита министров иностранных дел стран НАТО. Вот что он сказал. Ця ситуація в регіоні повинна розглядатися у комплексі. Російська військова активність на українських кордонах, використання мігрантів як зброї, енергетична криза в Європі, спроби дестабілізувати Україну зсередини, російські спроби розвалити, похитнути нормандський формат і тристоронню контактну групу, спроби дестабілізувати Балкани, підвищення кількості кібернападів і кампаній із дезінформації – усе це є елементами різнопланової російської гібридної агресії проти Європи. Військовий експерт, директор Міжнародного центру протидії російській пропаганді Юрій Кочевенко зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Пане Юрию, на протяжении последних нескольких недель мы видим, как Украину предупреждают ее западные партнеры относительно возможного нападения, широкомасштабного нападения России в Украину. И вот сейчас Дмитрий Кулеба говорит о том, что вот такая агрессия России направлена, собственно, в том числе и на дестабилизацию европейского континента. На ваш взгляд, чего добивается Путин? Ну, власне, тут ми про це всі 7 років говоримо, що ми воюємо, власне, не тільки за Україну, а ми воюємо за весь вільний світ. І Україна сьогодні, по суті, форпост вільного світу на Сході. Тому, звичайно, це війна за нашу свободу і незалежність, але це і війна за ті принципи, на яких ґрунтується, в принципі, вся західна, вся європейська цивілізація. А отже, це війна і за Європу. Тому для Путіна його сценарій зрозумілий, що 2014 року ніяких тут суттєвих чи драматичних змін не відбулося. Сучасна російська еліта не бачить іншого форми, іншого способу розвитку власної держави, окрім як відновлення імперії. Це єдиний шлях, який дозволить їм продовжувати тримати владу в Росії, грабувати власний народ і намагатися грабувати народи навколо. Тому ми приречені на це протистояння. Без України відновлення імперії неможливо. Тому Путіна не цікавить Крим, не цікавить Донбас. Кремлю потрібна вся Україна. Але після України його тут апетити не вгамуються, і дійде черга і Балтійських країн, і Польщі, і Східної Європи в цілому. Угу. Ну, если мы говорим все же о возможности широкомасштабного вторжения России, вот та концентрация войск, которая сегодня есть у границы Украины на оккупированных территориях, в том числе и на оккупированном полуострове. Сейчас мы говорим о том, что уже практически Беларусь поглощена, это 1000 километров с потенциальным агрессором, есть вот анклав в Приднестровье. Вот если взять это кольцо, как вы считаете, этого достаточно для широкомасштабного вторжения или нет? Ну, знову ж таки, для України нічого суттєво за останній місяць чи рік не змінилося. Я добре пам'ятаю, що ми відігравали сценарії вторгнення, в тому числі з території Республіки Білорусь ще в 2017 році. Тобто ці плани в Генеральному штабі є, і ми, наскільки це можливо в цих умовах, готові до будь-якого розвитку ситуації, навіть найбільш неприємного для нас. Справді ситуація непроста, але і ми за ці роки все ж таки стали сильніші. І наважиться Путін на повномасштабну агресію тільки в тому випадку, якщо буде переконаний 100% в тому, що вони досягнуть поставленої мети. Якщо вони зазнають поразки при такій
розгортанні цієї великої війни, тому що мала війна, вона триває, то це може і швидше за все стане крахом для самої російської влади. Тому вони тут будуть дуже ризикувати. І якщо ми докладемо всіх зусиль, зміцнюючи свою обороноздатність, демонструючи свою готовність захищати власну землю, і мова не тільки про державу, мова йде про всіх громадян. Якщо вони будуть усвідомлювати, яку високу ціну їм доведеться заплатити за це вторгнення, то швидше за все вони від цього просто відмовляться. А как вы думаете, вот в случае, если Россия все же начнет некое широкомасштабное вторжение в Украину, кто может встать на сторону Украины? На чью помощь и на какую помощь мы можем рассчитывать? Или же спасение утопающих – это дело рук самих утопающих? Правда, ми в першу чергу маємо розраховувати виключно самі на себе. Звичайно, я абсолютно переконаний, що поки держави, можливо, висловлюватимуть своє занепокоєння, в Україну направляться тисячі добровольців з дружніх нам країн, з Грузії, з Литви, Латвії, Польщі, можливо, Сполучених Штатів. А чи приєднаються до них їхні держави і в якому ключі, це залишається все ж таки питанням відкритим. Поки що жодна країна, навіть найбільш дружні до нас, навіть ті, які надають нам найбільшу, в тому числі військову допомогу, не дали Україні гарантій, що в разі необхідності вони силою своєю зброєю стануть на наш захист, підтримують нас в нашій боротьбі. Тому, щоб не мати зайвих ілюзій, ми маємо, звичайно, робити все для того, щоб наша коаліція і наші партнерські зв'язки були на якомога міцніше, але пам'ятати, що це наш дім, і ми маємо його захистити. Дякую вам дуже, пане Юрію. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. И единственный еще вопрос хотела вам задать по поводу Североатлантического альянса. Наверняка вы слышали недавние заявления Владимира Путина, который потребовал от НАТО гарантии о ее нерасширении на восток. А сегодня Сергей Лавров практически открыто пригрозил Украине и дал такой некий месседж НАТО. Он сказал, что в 2008 году рвануло, и обещание Украине и Грузии о ее вступлении в НАТО – это игра с огнем. Вот такая цитата Лаврова прозвучала. Как вы думаете, как нам правильно реагировать на такие заявления? Что нам с этим делать? Справа в тім, що будь-яка ілюзія щодо того, що агресора можна якось заспокоїти, що його не варто провокувати, це шлях самообману і шлях, який приведе нас швидше за всього до катастрофи. Тому ми маємо бути тут тверді в своїй позиції. Це насправді добре, що Росія так уже відверто зняла маски і просто погрожує війною, якщо Україна приєднається до НАТО. Що це означає? Що вони заявляють, що Україна – це частина їхньої імперії і вони мають її відновлювати. Вступ України до НАТО, він фактично перекреслює це прагнення Росії. Для них це справді страшний сон, тому вони на цьому етапі, хоча ще якихось зрозумілих перспектив, нам ніхто нічого не обіцяв, ми навіть не маємо плану дій щодо членства, так званого ПДЧ. Але вже ось ця кремлівська істерика, вона демонструє, наскільки вони цього бояться. Отже, ми просто маємо йти від зворотнього і робити все для того, щоб посилювати своє партнерство з НАТО, отримати реальну перспективу членства і розвивати в тому числі двосторонні партнерські стосунки з тими членами країнами НАТО, які нас підтримують і які усвідомлюють всю небезпеку російської агресії.